зараз підкажу. Зараз чекаю, я тут зараз скажу, як написати. Берегиня, берегиня, це в нас, це в нашій колективі. Це берегиня колективу у вас і берегиня, це гурток у нас. Це наше досягнення. Працюємо тільки так, перші місця, все. Благодаря Олександру Петровичу, який нас тренує. Спасибо. Це перші місця він нам завжди передає. Тройсі музики, Молів, Подільський техново-економічний коледж. І в кінці напише тільки для вас. За 560 гривень. Попробуйте. 560 постійним клієнтам скидка. Тройсі музики. Кожному. Кожному. Тоня. То що, ми їдемо цим чи цим їдемо? На караваї пакети. Та вже їдемо, вже ж дуже збираємо. Мені є обід. Чому це зелений пакет? Ні, то що? Особі ще не дома. Так, хто наливає? Геннадій Миколаївич. Тут розліві. Я наливаю. Поділіться з ким. Я треба, щоб там не писав. Давайте, давайте. Горниці, чари, вечор. Ні, де передівці? На вечорницях не знає любові, то не був на вечорницях, не знає любові. Кода. Віщий клас, фрайм, красавчик. Так. Мудромими зимбурями, мудромими зимбурями. Давай дурці від. Yeah.
положено. Ви на кордоні. Кордон повинен бути надійним, а це значить не тверезих руках. Інакше потім почнеш дивитися кого і що, а так на замок. На замок. На замок. І все. Пропускаємо Могильов тільки молодь, яка буде вчитися в Могилів-Подільському коледжі. За це так. І просимо підняти навіть плав. Давайте. Здоров'я і успіхів вам. Музикам по чарці. Можна я піду перейти? Ти що став поводити? Я через рік іду на пенсію. То, що... Ні, не ви пам'ятаєте мене? Ще? Ми вийшли в другому році, да? Зустрічалися. Я працював з заводом імені Кірова. Маш заводом імені Кірова. У нас був концерт такий, що ми разом виступали. Забувало. Так, Женчик, це Опа! Спасибі. Такого, то що ми граємо в цьому вечірній. Такого складу підібраних музикальних, які є на сьогодні в Могилів-Подільському, немає в іншому ні коледжі, ні навіть в нашому. А ну, якщо не порахувати, що ви є в нашому закладі, або ми є в вашому. А ну, молдавський фелік. Так, однозначно, що буде. Тому я хочу сказати вам, на сьогодні в вашому закладі починається продовження тих ідей і тих задумів, які потрібно здійснювати протягом наступних років. Ми готові на сьогодні, ректорат Вінницької національної ради, робити все те, щоб у вас було добре. А якщо у вас буде добре, тоді у нас буде. Наче в тій пісні. Тому я хочу випити за ваш колектив, за ваше представлення, яке ви сьогодні зробили. Одесь краще. А може й бути краще. Тому що я, до речі, я відповідав за ваш. Самі кращі відповідав.
газета ще лише. Що купи, купи та є, ти купи та є. Дочі міно. Дольчиміно де? А Дольчиміно в бокалі, в бокалі, в бокалі. Дольчиміно. В бокалі. Геннадій Миколаївич. Дуже важко треба мене за неї. Спасибі вам. Дуже дякую. Дякую вам за добре слова. Дякую. По себе за добрі слова. Все добре. Все добре. Тут то, що... А де це русалка взялася?